Цієї неділі, 18 грудня о 13 годині, в районному будинку культури відбудеться звіт депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Надвірнянській міській раді. Запрошуються всі бажаючі. Через терни до зірок таку назву має книга, повністю присвячена нашому земляку, блаженнішому Симеону Лукачу. Презентацію книги провели у неділю 11 грудня в районному будинку культури за участю духовенства краю просвященого владики Миколи Сімкайла. Про книгу, її написання, про блаженного Симеона далі в сюжеті. Книга «Через терни до зірок» – це зібрання доказів та свідчень, чим отець Симеон Лукач, вихідець із простої сільської родини, заслужив звання блаженного у червні 2001 року. Без перебільшення, цю книжку, яка побачила світ у видавництві «Нова Заря», можна назвати унікальною, адже це вражаюча епопея життя і мучеництва за христову віру священника, довголітнього професора морального богослов'я Станіславської духовної семінарії, підпільного єпископа Української греко-католицької церкви. Його життєвий подвиг і надихнув автора-упорядника книги на її видання. Під час презентації книги отець Ігор Пилихатий сказав, що такої мужньої людини він не бачив, хоча його доля схожа на долю багатьох українців у ті часи. Для надвірнянців це також дуже важлива книга і спадщина, тому що блажений Симеон тут дуже пастирював. Правда, підпільно, він не міг легально, тому що радянська влада абсолютно цього не дозволяла, але підпільно тут здійснював святі літургії на квартирі по вулиці колишній 1 травня, тепер Мазепи, вінчав, хрестив, хоронив людей, залишив після себе справді велику спадщину. І є навіть ті люди, які до мене приходили, які ще від нього, наприклад, отримали тайну шлюбу з його рук, чи яких він хрестив. І сьогодні, я думаю, що дуже приємно надвірнянцям мати цю книжку, тому що тут дуже багато фактичного матеріалу про те, як його арештували, як він працював як душпастир у надвірній безпосередньо в районі і на всьому нашому Прикарпатті. Робота над книгою тривала понад 10 років. Спочатку в автора не було нічого, окрім кримінальної справи. Але згодом по краплинці почали з'являтися свідчення очевидців, людей, які були знайомі з священником Симеоном. А згодом, мабуть, і за Божої допомоги, і за допомоги самого блаженного, отцю Ігорю Пилихатому пощастило отримати рукописи та друковані матеріали богословсько-проповідницької спадщини Симеона Лукача, які дивом уціліли у часи безбожництва. І коли одна за одною почали з Божого провидіння, очевидно, і з допомоги блаженого Симеона з'являтися ці зошити, то від одного священника, то від родини, то від одної жінки, вдовиці священника, і назбиралася ціла велика книжка проповідей, понад 50. Особисто для мене це була велика наука, як служити Христові, вірити в Христа, незважаючи на неймовірні умови існування і проживання блаженного Симеона, які він зазнав і пережив. Презентована книга не є художнім виданням. Перша її частина – це життєпис блаженного Симеона в копіях документів про навчання і призначення на душпастирську працю, про порушені проти отця кримінальні справи, копії протоколів затримання та особистого огляду, копії протоколів допитів, а друга – це його спадщина. На презентації багато говорилось про велику цінність даної книги для надвірнянців, адже народжений у селі Старуня, саме тут підпільно він служив церкві, щодня правив святу літургію, сповідав, вінчав, хрестив людей з усього Надвірнянського району. А всі свої страждання сприймав як Божу волю, не нарікаючи на своїх мучителів. Саме його мужність та надзвичайно велике терпіння найбільше вразила отця Ігоря під час роботи над матеріалами книги. Найбільше вразила такий непереборний християнський оптимізм блаженного Симеона і таке його всепрощення. Хоч він зазнавав дуже багатьох незручностей і переслідувань, жодним словом не нарікав ні на тих, хто його мучив, ні на саму систему. Тільки молився і просив Бога про волю для церкви, для народу, щоб вона могла вільно розвиватися, церква греко-католицька у своїй вільній українській державі. І такий час нарешті настав. І дуже важливо, що ця книжка могла знайти свою реалізацію якраз тепер. Щоб наші майбутні покоління, сучасники бачили, як тяжко виборювалася наша церква і наша держава, і щоб цінували
цю нашу велику неоціненну духовну спадщину. Великою подією є видання цієї книги для рідних святого Симеона. Надвірнянцю Михайлу Лукачу священик доводився дядьком, був рідним братом його діда. Для нього особисто та для усієї родини ця книга – це великий літопис тернистого шляху їхнього великого родича і в деякій мірі літопис усієї родини. Життєвий подвиг священника Симеона – це зразок безмірної віри та безмежного терпіння. Ми дуже вразили іменно надвірні, як водопитано тяжке. І він як отець Ігор сказав, що він нікого не здав, ні одного священника від цього. Ні де проживав, ще у Магдалини Кучержу, 103 дім, 1 мая, тодішня вулиця. Вони по сьогоднішній день, у Микола Кучержу, які проживають у хаті. Пізніше вони прибрались, були вже за ним. Це біля Надвірнянського лісництва там недалеко. Але вся його діяльність проходила іменно на Надвірнянщині. У селі Лісна Дунаївці у нього була тітка рідна, яка була підпільна монашка, отець Іван Качанів задову, і вона віддала своє життя, і вони разом боролися за Українську Греко-католицьку церкву. Презентація книги «Через терни до зірок» проходила у надзвичайно піднесеній духовній атмосфері. Участь у заході взяло духовенство району та особисто владика Микола Сімкайло. Послухати про великого земляка прийшло багато надвірнянців. Серед глядачів були і представники районної і міської влади. А чудовим доповненням до розповідей про святого Симеона Лукача стали виступи хорів надвірної, духовного хору церкви Чесного Хреста, керівник Надія Мацьків, хору надвірнянської інтелігенції Вервиця, керівник Олеся Борищак, та молодіжного хору Феліція. Цього керівник Наталія Байдак. Виконанням духовних творів надвірнянські колективи чудово доповнив спів студентів духовної семінарії. А у холі районного будинку культури була розгорнута виставка про життя і діяльність великого мученика, а видавництво «Нова зоря» представило нову духовну літературу, яку всі бажаючі могли придбати. Сьогодні в надвірні засяяла новорічна ялинка, тож у місті вже присутній дух Різдва та Нового року. Тому корисною буде для вас, шановні глядачі, наступна інформація. З наближенням новорічних та різдвяних свят збільшується попит на піротехнічну продукцію. Асортиментом таких товарів у ці дні заповнено багато торгівельних прилавків. Тому з метою профілактики незаконного обігу піротехнічних виробів, захисту громадян від травмування, працівниками міліції заздалегідь проводяться заходи щодо виявлення фактів незаконної торгівлі піротехнікою. Будь-яка вибухова речовина не вибачає легковажності, особливо та, яка низької якості. Досить часто до рук дітей та підлітків легко потрапляють петарди, ракети, феєрверки та інші піротехнічні вироби низького гатунку. Вибухають вони під ногами перехожих, у під'їздах тощо. Такі жарти нерідко призводять до біди. Тож правоохоронці Надвірнянського районного відділку в черговий раз звертаються до вас, шановні громадяни, дотримуйтесь правил безпеки із піротехнічними виробами. Берегти себе звертаються і працівники телерадіокомпанії «Надвірна». Ми бажаємо вам приємних вихідних, багатого вам Святого Миколая, а ми побачимося у цій студії у понеділок 19 грудня, щоб підбити підсумки інформаційного тижня, що минув. На все добре!